Привіт всім! Мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель укулеле Corala UKSP-36. Дана модель відноситься до типу сопрано, дека ламінована під червоне дерево, гриф виготовлено з червоного дерева, накладку грифа та бридж з палісандру. Особливістю даної моделі є те, що вона відрізняється від інших своєю декою овальної форми. Такий інструмент якнайкраще підійде для початківців або в якості подарунку.